Бою під Бахмутом загинув герой України, командир батальйону 67-ї механізованої бригади Дмитро Коцюбайло, більш відомий за позивним «Да Вінчі». Інформацію про його смерть підтвердив Володимир Зеленський. «Да Вінчі» – один із наймолодших героїв України, брав активну участь у Революції Гідності, згодом пішов воювати проти російського агресора. У 2014 році очолив взвод добровольців, уже через рік він командував ротою. У 2014 році отримав тяжке поранення в пісках на Донеччині. Після одужання знову повернувся на фронт. У 2017 році «Да Вінчі» став командиром першої штурмової роти «Вовки «Да Вінчі», яка згодом була переформатована в батальйон. 30 листопада 2021 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету, Дмитро Коцюбайло присвоїли звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка». В бою загинув «Да Вінчі». Герой України, доброволець, людина, символ, людина хоробрість Дмитро Коцюбайло. Боєць 67-ї окремої механізованої бригади «Комбат». Загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України.